Пам'ятний колону беріг «Батьківське серце» вручає спілка «Бойове братерство України». У Смілі цю символічну відзнаку отримали діти 120 смілян, які загинули під час бойових дій у цій кривавій війні, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Церемонія вшанування полеглих воїнів відбулася в міському будинку культури. В цій залі зібрались шляхетні українці, ті, хто віддав найдорожче, найцінніше життя своїх рідних і близьких за Україну, за рідну домівку, за родину, за те, щоб Україна була, щоб жила українська нація. 2,5 роки Великої війни і 11-й рік чергової московицько-української війни. Як би нам не було важко, як би ми не втрачали рідних і близьких, але ми маємо перемогти. Ми маємо вигнати нелюди із України. Захід був оповитий атмосферою гордості та водночас несамовитого смутку. У залі, крім синів і доньок героїв, подія зібрала вдів, матерів та батьків загиблих захисників, представників міської влади, волонтерів, громадськість. Сьогодні, на жаль, в нашій державі війна і забирає Росія у нас саме найдорожче, що є. Це життя наших молодих, сильних, відданих і патріотів нашої держави. Це ваших рідних, це наших захисників. Завдяки їм сьогодні ми тут можемо проводити навіть цей захід, вшановувати їхню пам'ять. Завдяки їм у нас тут іще іде спокійне життя. Але там на передовій кожного дня гинуть наші хлопці і дівчата. Дорогі родини, ви втратили найцінніше – це життя ваших рідних. Не можна скраїти біль якимсь словом. Повірте, в нашій пам'яті ці хлопці і дівчата навічно залишаться героєм. А вам, дорогі родини, хочу побажати, щоб ви надалі залишалися ось такими незламними, сильними, мужніми. Низький уклін вам за те, що ви є. Слава Україні! Церемонія вручення пам'ятних колонів «Батьківське серце» крокує від міста до міста України. Спілка «Бойове братерство України» вважає своїм обов'язком берегти пам'ять про полеглих побратимів і підтримувати їх родини. Головним із завдань для спілки «Бойового братерства» є вшанування пам'яті нашим полеглим героям. Якщо ми не будемо пам'ятати про наших побратимів і побратимок, які загинули, то по великому рахунку грішна ціна в базарний день. З 19-го року, коли спілка почала створюватися, перший проєкт, який ми розпочали, це «Батьківське серце». «Батьківське серце» – це не прикраса, це навіть не колон, це оберіг. Це шматочок світла в вигляді серця, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище і ім'я загиблого. І ось це батьківське серце має битись в унісон з серцем дитинки. Знаєте, я часто розказую про те, як на Франківщині підійшов один хлопчик і каже: «А ви знаєте, ви вручали 4 роки назад батьківське серце, і я його ношу поряд з хрестиком. І от коли мені дуже важко, я беру в долоні батьківське серце і розмовляю з татом. І мені стає легше. Я дуже хочу, насправді, щоб кожна дитинка, яка сьогодні отримує цей оберіг, розуміла, що вона має покровителя. Тата, маму, які загинули». У церемонії вручення колонів оберегів брали участь не лише представники спілки, а й сміляни. Олександр Свяченко – саме той військовий, який має виконувати важку місію – повідомляти родинам про загиблих родичів. Зараз дуже тяжко дивитися на фото
фотографії, котрі ж ми робили. І знаєте, зустрічаючи 22-й рік, хто б міг подумати, що він нас так зустріне. Чи ми проснемося в місяці лютому, в 5-й ранку не від чашки кави, а від вибухів, що почне литись кров, сльози. Що ми почнемо ходити до вас, в домівки, з новинами. Зараз тут на сцені немає ще одної людини, яка завжди є моєю підтримкою. Це Олександр Зінкевич, котрий, ну, всі ви знаєте його, всі до вас приходили. Завдяки таким козакам, відважним людям, як ваші чоловіки, сини, брати, котрі пішли захищати, незважаючи ні на що, свою землю, відбивати її. Я дякую всім, що ви пережили той момент, ту втрату, що ми це разом витримали. Ця церемонія була нелегкою, але урочистою. Це спроба хоч на деякий час розділити з родинами горе втрати, сказати кожному з хлопців і дівчат добрі слова про їхніх батьків, відважних і сміливих воїнів. На завершення урочистої церемонії представники спілки «Бойове братерство України» від командирів військових підрозділів, що входять в їх громадське об'єднання, вручили також відзнаки смілянським волонтерам. Це подяка за постійну підтримку захисників. Всі учасники заходу вклонилися пам'яті полеглих смілянських героїв біля символічної стіни пам'яті і шани. Тут фото їх рідних батьків, синів, чоловіків і побратимів.